Південь Одещини за крок до екологічного лиха. Цього року держава взагалі не виділила коштів на вирішення проблем місцевих озер. А отже, тепер до них не потрапляє вода із Дунаю. Які жахливі наслідки загрожують, знає Андрій Анастасов. Зараз на Дунаї паводок. Дорогоцінний час, коли річковою водою через протоки мають заповнюватися озера у дельті. Проте цього не відбувається. Багато каналів засмічені, шлюзи не працюють. Найкритичніша ситуація на озері Катлабух, звертають увагу депутати опозиційної платформи «За життя». За мною, опять же, видно, в якому стані знаходиться протока. Вона вся заросшая, заїлена. Всі ми прекрасно розуміємо, чим більше іла, тим хуже качество води. Чим хуже качество води, тим це тяжелее для людей. Через спеку вода в Катлабузі швидко випаровується і в озері росте рівень шкідливих речовин. Тим часом жителі десятка сіл поливають цією водою городи, вона ж потрапляє в колодязі. Чиновники Держагентства водних ресурсів кажуть, вже наприкінці червня може статися катастрофа. Когда понизится уровень воды на 20 сантиметров, ни поля орошаться не будут, не будут на приусадебные участки поставляться вода. Вода прогреется, пройдет интенсивное прогревание воды, произойдет цветение, будет нехватка кислорода и, соответственно, будет гибнуть рыба. Проблему загострюють і деякі посадовці, розповідають опозиціонери. Наприклад, минулого року чиновники збиралися відремонтувати тут шлюз. Насипали земляні перемички, але справу не довели до кінця. Тепер ці перемички заважають Дунайській воді заповнити озеро Ялпуг. Це бездарна просто втрата грошей. Но если они понимали реально, что шлюз сделать не могут, то они не должны были сыпать перемычек. Ялпуг – это сегодня жизнедеятельность Болграда и Болградского района, потому что питьевая вода в Болграде идет только с водоемов, и пока другой перспективы нету. Представники влади Ізмаїльського, Болградського та Ренійського районів зібралися з опозиційною платформою «За життя» на екстрену нараду. Найперше вирішили рятувати Катлабух, примусово закачувати в озеро Дунайську воду. На це потрібно більше 6 мільйонів гривень. Ми, як депутати обласного совету, будемо ініціювати проведення такої комісії в області. І, відповідно, після засідання цих комісій можна буде срочно виділити гроші на закачку води і спасти цілий регіон. Крім того, було вирішено звертатися до центральних органів влади з проханням терміново вивчити ситуацію. До речі, красномовний факт. Цього року держава не виділила ані копійки на вирішення проблем придунайських озер. Хоча вже кілька років місцеві жителі постійно про це говорять. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область.